Вони обійшли титулованих спортсменів із 8 країн світу та прославили Україну на міжнародних водах. Йдеться про черкаських веслярів. Троє з них у складі збірної України вибороли 18 медалей різного гатунку на міжнародній регаті з веслування на байдарках і каное. Про це інформує сайт «Чемпіон». Першість розіграли в німецькому місті Хоф. Найвправнішого визначали лише на дистанції 200 метрів, але у різних класах човнів, екіпажах та групах. За нагороди змагалися 1100 спортсменів з Австралії, Чехії, Німеччини, Угорщини, Болгарії, Австрії, Швейцарії, Данії та України. Прапор нашої держави обстоювали 11 спортсменів. Троє з них – черкасці. 8 золотих та одну срібну нагороду в актив команди виборов наш Олексій Нагуляк. Одне золото, 2 срібла та стільки ж бронзових медалей у заліку черкащанки Катерини Коваленко. В активі ж нашого Романа Діденка – 2 срібла та 1 бронза. Загалом, за результатами напруженої командної боротьби, спортсмени України вибороли 9 місце та завоювали почесне право у прийдешньому році виставити додатковий екіпаж на цих змаганнях.